Нам необхідно, щоб наші партнери з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки на постійній основі делегували сюди слідчих Федерального бюро розслідувань, слідчих правоохоронних органів окремих країн-членів Європейського Союзу, які би взяли на себе, перше, допомогу всім правоохоронним органам України в питанні організації боротьби з корупцією, друге, розслідування, точніше, допомога в розслідуванні тих фактів корупційних діянь, які з'являються в засобах масової інформації, які з'являються у вигляді заяв представників різних правоохоронних органів. І в тому випадку, якщо такі факти корупції проходять в Україні, то ця міжнародна антикорупційна місія, яка би представлялась працівниками правоохоронних органів інших країн, мала би можливість порушити відповідні кримінальні провадження за межами України, так як ви знаєте, що корупція не має кордонів.